Вітаємо, шановні вболівальники, шановні глядачі, слухачі на матчі Максимус та команда FPC Кристал Талісман Київ. Восьмий тур Діамантової ліги зима 2022. Що ж, команда Максимус у нас грає зазвичай в своїй біло-чорній формі і команда FPC Кристал Талісман Київ у синьо-білій формі. Команда Максимус сьогодні в такому складі. Микола Васюс, 44-й, Ярослав Кирічок, 27-й, Георгій Капеляні, 4-й номер, Максим Кріт, 77-й номер, Роман Куліков, 81-й номер, Михайло Мілевський, 14-й, Олег Трускало, 3-й номер. Команда FPC Кристал Талісман Київ сьогодні в такому складі. Олександр Модер, 11-й номер, Олександр Лотовський, 25-й номер, Ігор Малюк, 10-й номер, Денис Нікітенко, 77, Кирило Наконечний, 70-й номер, Іван Селюк, 7-й номер, Іван Титенко, 88-й, і Кирило Хоботнєв, 3-й номер, і Олексій Притика, голкіпер команди FPC Кристал Талісман Київ, номер 71-й. Лотовський зараз з м'ячем у нас. Ідея передачі на Хоботнєва. Хоботнєв іде на Малюка, Малюк на Лотоцького. Хоботнєв з м'ячем знову. Іде на Наконечного. Наконечний на Лотоцького. Лотоцький мається проти Капеляні, не вдається йому, бо Кирічок підстраховує його. Мілевський на хід Капеляні, Капеляні вихід подає. І Притика вибиває м'яч за межі поля. А от для команди Максимус Кирічок намагався відразу один дотик пробити, невдало. М'яч проходить повз ворота. Притика віддає передачу на Малюка, Малюк на Хоботнєва. Знову Малюк з м'ячем. Віддає передачу на Конечного. Блокують прохід на Конечного. І голкіпер команди Максимус віддає на Мілевського. Мілевський підбирає під себе на Конечного. Віддає передачу на Кирічок. Трускало назад на голкіпера. Мілевський. І втрата м'яча. А от для команди FPC Кристал Талісман Київ. Малюк віддає передачу. Вірніше, наконечно віддає передачу на Хоботнєва. Хоботнєв на Малюка. Знову повертає Малюк на Хоботнєва. Хоботнєв на Наконечного. Наконечний на Малюка. Малюк на Хоботнєва. Комбінують поки що FPC Кристал Талісман Київ. Хоботнєв помиляється. Капеляні перехоплює його віч на віч. І без порушень правил показує арбітр. Грав зараз Хоботнєв проти Капеляні. Мілевський з м'ячем. Де в обіграш. І Лотоцький вбиває м'яч на кутовий. Кутовий для команди Максимус у нас. Невдало виконали. І аут тепер для команди FPC Кристал Талісман Київ. Малюк віддає передачу на Лотоцького. Водячи м'яч із-за бокової. Лотоцький відразу вперед на хід Малюку, але засильно. Голкіпер команди Максимус помиляється. Перехоплення від Малюка. Малюк прокидає і не влучає по воротах. Яка ж прикра помилка, що була від голкіпера команди Максимус. І забракло влучності з Малюку, щоб влучно перекинути голкіпера команди Максимус. А от для команди Максимус Трускало. Трускало, верніше, віддає на Кирячок з м'ячем, проти нього Наконечний. Знову Трускало з м'ячем. Віддає передачу на Кирячок. Кирячок намагався дістати, невдало. І Наконечний буде вводити м'яч в гру за боковою. Зробив він це на Лотоцьку передачу. Лотоцький на Малюка. Малюк на Лотоцького. Олександр дивиться, кому йде, тепер ним Капеляні, віддає на Малюка, перехоплення від Мілевського, Трускало, перед ним Малюк, Трускало змушений віддати назад на партнера, знову Трускало з м'ячем, Капеляні, один дотик зараз грали Капеляні з Васюком, не вдало. Наконечний. І Васюк порушує правила проти Наконечного. І штрафний на користь команди FPC Кристал Талісман Київ. Наконечний відразу вперед віддає на Малюка. Дістає Малюк м'яч. І від Малюка м'яч за межі поля. І Трускало розпочинає атаку команди Максимус. Васюк, Трускало. Трускало знову віддає на Мілевського. Мілевський на Трускало.
Трускава на Васюка. А Васюк повертає на Трускава. Знову Васюк. Мілевський. Мілевський йде в обіграш, віддав передачу, не вдало. І аут на користь команди Максимус. Васюк на Трускава. Васюк. Втрата м'яча зараз для команди Максимус і в PC Краснодар-Лісман Київ. От м'яч за боковою. Бондар з м'ячем віддає передачу на Нікітенка. Нікітенко на Тітенка. Знову Нікітенко. Добре, передача на Бондара. І не встигає Бондара відкупитися. Відбирає м'яч. Голкіпер Васюк. Селюк буде водити м'яч із-за бокової. Водить він на Нікітенка. Нікітенко на Селюка. Селюк на Тітенка намагався перехоплення. Трускала з м'ячем. Ідея передача на Мілевського. Перед Мілевським Нікітенко. Мілевський обігрує, пробиває. І там уже п'ятою намагався Кріт відправити м'яч, але Притика спокійно контролював той удар і відібрав м'яч до рук. Селюк розпочинає атаку команди FC Крисав-Талісман Київ. Ідея передача на Нікітенка. Нікітенко на Тітенка. Знов Нікітенко з м'ячем. Добре, передача на Селюка. Проходить. Селюк віч на вічі, але там допомагає зараз у відборі Кріт і вибиває м'яч за межі поля. Аут для команди FC Крисав-Талісман Київ. Селюк виконує його з-за бокової. І спокійно голкіпер бере м'яч до рук. Мілевський в один дотик з Трускало. Біру намагався Трускало поміж ноги. Перетика чудова зараз. Відіграв на захисті воріт FC Крисав-Талісман Київ. Завадив влучно пробити Трускало. І тепер вже в атаці FC Крисав-Талісман Київ. Тітенко на Нікітенка. Нікітенко на Бондара. Бондар назад повертає Нікітенку. Нікітенко на Селюка. Селюк на Бондара під удар. Там Мілевський допрацьовує на захисті. Намагається обіграти Селюка. І Селюк нав'язав боротьбу. І з порушенням правил Іван забирав м'яч у Мілевського. Штрафний на користь команди з Максимус. Кріт на Трускало. Знову Кріт з м'ячем. Той повертає м'яч Трускало. Трускало. Довга передача на Кріт. Кріт підігрував собі на хід. Але задалеко м'яч відскочив. Розпочинає свою атаку FC Крисав-Талісман Київ. Нікітенко. Йде передачу на Тітенка. Тітенко намагався п'ятою собі прокинути на хід. Прочитав це Трускало і вибив м'яч в аут. Тітенко сам виконає аут. 8 хвилин вже відіграли в першому таймі. Поки що рахунок 0-0. Пробиває Селюк, блокують його удар. Бондар робить скидку на Селюка, Селюк далі на Нікітенка. Васюк і забиває Іван Селюк чудово побіжного Кулікова. І рахунок стає в матчі 1-0 на користь FC Крисав-Талісман Київ. Висока ефективність у Селюка завжди. З великою вірогідністю використовує свої моменти Іван Селюк. Завжди небезпечний цей гравець під час виконання. Копіліані мався обіграти Бондара і там вже допоміг Притика у відборі. Селюк не проходить, Кріт відбирає м'яч. Пробиває з дальньої відстані і чудово. Від голкіпера м'яч уходить на кутовий. Притика переводить м'яч на кутовий. Який чудовий удар у Кріта вийшов з дальньої відстані. Пробивав зараз у нас Трускало. І м'яч блокує його Тітенко. Удар блокує Тітенко і переводить м'яч за межі поля. Аут на користь команди FPC. Ні, все ж таки на користь команди Максимус. Аут. Кріт вбиває м'яч в аут. Так,
Кірячок віддає передачу на Трускало. Трускало помиляється під передачі, бо не перехоплює, але Трускало відбирає м'яч на Кірячок. Кірячок знову з м'ячем. Віддає передачу на Трускало. Трускало на Капіліані. Кріт на Трускало. Перетрускало Тітенко. І Тітенко вбиває м'яч в аут на користь команди Максимус. Кріт на Трускало. Трускало на Капіляні, Капіляні Кирячок, Кирячок дає підар Капіляні і Кріт не забиває в порожні ворота, як чудово розкомбінували зараз гравці Максимуса. Забарився все ж таки у ногах і Кріт і змарнував епізод Максим попередній. Знову Кріт з м'ячем, намагається обирати Бондара, Бондар йому це не дає і виходить м'яч від Бондара. Ні, все ж таки порушене право було від Кріт Максима проти Бондара. І Хоботнів буде виконувати штрафний. Пробиває і рикошетом м'яч уходить на кутовий. Кріт зараз зупиняє цю передачу на Лотоцько. Кирячок, Капіліані на Трускало, Трускало на Кирячок. Кирячок прибирає, пробиває. І там відразу три гравці все ж таки блокували цей прохід Кирячок і завадили йому використати епізод. Лотоцький, передача на Наконечно. Лотоцький пробиває і забиває Олександр. Другий гол від команди FC Crystal Talisman Київ. Чудово скористався нагодою тим, що голкіпер вийшов. І в кут воріт Олександр Лотоцький пробиває і забиває, збільшуючи перевагу FC Crystal Talisman Київ до 2 голів. Васюк на Мілевського. Мілевський прострілі і кутовий. Від голкіпера м'яч входить на кутовий. Васюк з м'ячем віддає передачу на голкіпера. Кульков пробиває, блокує удар Лотоцький. Лотоцький намагався пробити відразу в порожні ворота і не вдало. Наконечно, наконечно Лотоцького, Лотоцький на Хоботнєва, Хоботнєв на Малюка, діагональна передача проходить, Малюк зміщується, пробиває з лівої ноги і поз ворота проходить м'яч після удара Малюка. Васюк віддавав передачу вперед на Мілевського. З м'ячем йде передачу на Конечно і порушує правило Васюк проти Наконечного, збиває його просто на паркеті. Хоботнів віддав передачу на Малюка. Пробиває Мілевський, притикає зараз чудово, рятує свою команду, вибиває м'яч на кутовий. Мілевський на Кирячок. Куліков з м'ячем. Голкіпер команди Максимус. Васюк, позорна передача на Кирячок. Хоботнєв намагався вивити, не вдало. Пробиває і чудово знову притика, рятує свою команду. Чудову реакцію показує голкіпер команди FC Crystal Talisman Київ. Вибиває м'яч від рикошету. Такому в акробатичному стрибку. І
потрібна допомога зараз голкіпу команди PC Crystal Talisman Київ. Можливо, навіть і потягнув у стрибку, там навіть ударився у стійку голкіпер команди PC Crystal Talisman Київ. Тому його нема. Що ж, можна продовжувати далі гру. Він дали можливість відновитись голкіпру команди FPC Crystal Talisman Київ. Куліков забирає м'яч до рук, вкидає. Мілевський втрачає. Контратака команди FPC Crystal Talisman Київ. 3-2. Лотовський пробиває і забиває в дальній кут. Олександр Лотовський чудовим ударом. І рахунок стає 3-0 на користь команди FPC Crystal Talisman Київ. Кало, віддав передачу на Мілевського. Попотнів порушив правила проти Мілевського. Ні, все ж таки підорож. Трускало пробиває і далеко від воріт м'яч проходить після удару Трускало. Відразу зміна четвірок у команди FPC Crystal Talisman Київ. На полі зараз грає Боднар, Нікітенко, Селюк та Тітенко. Нікітенко. Селюк пробиває і повз ворота проходить м'яч після удара Селюка. Нікітенко віддає передачу на Тітенка. Тітенко, Нікітенко на Тітенка. Притика. Селюк, Нікітенко з м'ячем. Бондар пробиває і блокує удар голкіпер команди Максимус. Кутовий, Бондар, сильна передача Нікітенка, Кирячок відбивається на Трускало, Кирячок, удар Трускало, Трускало пробиває, Притика відбиває і з другої спроби мимо воріт пробиває Мілевський. Один дотик намагався Нікітенко п'ятою перекинути на Селюка. Кирячок намагався віддати передачу на Кріт, невдало. Передача на хід Селюка. Селюк уходить відрив від Трускало, обігрує, забиває чудово Іван Селюк і робить рахунок у матчі 4-0. Про те, що ми говорили, що велика ефективність моментів Івана Селюка, приблизно 70%, на мою думку, використовує Іван Селюк свої епізоди. І вже двічі забив Селюк в цьому матчі. Трускало, Нікітенко йде відбір. Йде передачу, помиляється. Кирячок на Копіляні. Копіляні обігрує, пробиває Притика, блокує удар. Кріт пробиває знову. Притика і Копіляні добиває. На добиванні робить рахунок у матчі 4-1. Все ж таки вдалося команді Максимус забити один гол в першому таймі.
Нікітенко. Іде передача на Тітенка. Знову Нікітенко з м'ячем. Пробивав Боннер, блокували його удар. З м'ячем у нас Селюк. Кидає, пробиває і по зворота проходить м'яч після удара Селюка. Селюк на Нікітенка. Нікітенко пробиває і блокує удари Кірячок, не дає можливість пройти на Селюка. Знов Кірячок з м'ячем, але втрачає, Тітенко перехоплює. І порушив правила Тітенко. Ударив по ногам Капіліані і штрафний удар на користь команди Макс. Кріт. Зараз м'ячем. Кріт на Кірячок. Трускала на Кірячок. Кірячок на Капіліані і прошу правила. Оботнів за 5 секунд до завершення. Рахунок матчі 4-1. До завершення першого тайму. Що звучить? Що ж, розпочався у нас другий тайм між командами Максимум Стайв, ПІСІ Хреста, Талісман Київ. Рахунок матчу 4-1 на користь команди ПІСІ Хреста, Талісман Київ. Звісно, що ПІСІ Хреста, Талісман Київ в даному матчі йде фаворитом, на мою думку. Ну, але Максимус також нав'язує свою боротьбу. Втрата м'яча, від воріт буде розпочинати гру команди ПІСІ Хреста, Талісман Київ. Притикав. Кидає на Малюка, Малюк на Хоботнього. Хоботнів на Малюка. Малюк обіграє, віддає передачу на Конечного і блокує цю передачу голкіпер команди Максимус, переводячи м'яч на кутовий. Малюк виконує кутовий. Мілевський відбирає, обіграє Хоботнього, Мілевський відрив. Чудово, зразу грає Мілевський, пробиває, притика, дістає м'яч із дальнього кута. Передача на Малюка вперед, Малюк на Хоботнєва. Хоботнєв вододовтик намагався повернути на Малюка і засильно. Передача Кирила була і тому втрата м'яча. Васюк намагався довго передачу відправити вперед партнера. Аут на користь команди Максимус. Кірячок на Васюка, Васюк на Трускало, Трускало на Васюка. Мілевський з м'ячем. Знову Васюк з м'ячем. Мілевський на Кірячок, Кірячок на Трускало. На Малюка. Васюк з м'ячем. Нав'язує боротьбу на конечний і з порушним правилом все ж таки відбирає на погляд арбітрів на конечний м'яч, тому штрафний на користь команди Максимуса. Васюк з м'ячем розпочинає атаку команди Максимус. Довго передача вперед на Трускало і від наконечного м'яч уходить за межі поля.
Кірячок, на Мілевського, Трускало на Кірячок. Кірячок зберігає м'яч для команди Максимуса, йде передача на Трускало. Трускало пробиває, блокує удар Хобанів, на підбиранні Васюк. Васюк на Мілевського. Проти Мілевського грає наконечний. І аут на користь команди FPC Кристант Талісман Київ. Тейка віддає передачу на Малюка. Малюк на наконечно. Перехоплення, Кірячок на хід Мілевському. І там відразу два гравці блокують прохід Мілевського. Не дають можливість йому нічого зробити. Тим паче і забарився сюди на Мілевський. Малюк отримує передачу. Проти нього бореться Кірячок. Кірячок намагається війти відрив. Йде передача на Мілевський. Мілевський виходить віч навіть з притику. І не може переграти Мілевський притику. Кріт з м'ячем. Пробиває Кріт. Блокують його удар. І чудово знову грає Притика. Вибиває м'яч з дальньої відстані від Кріта. Наконечний. На Хоботнєва. Хоботнєва на наконечного. Малюк. Вперед на хід на конечному, вибачаюсь, на хід Хоботньому, але Хоботнів не відгукнувся на цю передачу. Кірячок на конечний перехопив, і контратака 3-2, Лотоцький пробиває і влучає в стійку м'яч після удару Олександра. Хоботнів на підбиранні. І не дає йому пройти Капіліані, вибиває м'яч за межі поля і аут на користь команди FPC Кристал Талісман Київ. Хоботнів з м'ячем, йде передача на Селюка. Селюк на Малюка. Малюк на Хоботнєва. Перехопив за шки Лотоцький м'яч у Капіліані, зробив передачу. Васюк уже допоміг у відборі команди Максимус. Кірячок. Перед ним Хоботнів. Віддає передачу на Капіляні. Капіляні мався один дотик на Васюка. Перехопив Малюк цю передачу. І вихід 3-2. Малюк збільшується в центр, пробиває Малюк і не забиває. Чудово грає голкіпер команди Максимус Куліков, вибиваючи м'яч подалі від воріт. Помиляється під час передачі Капіляні. Йде передачу на Трускало. Трускало на Капіляні. Капіляні п'ятою на Трускало. Трускало пробиває. Притика відбиває м'яч після удару при Трускало. Кріт з м'ячем. Пробиває з дальньої відстані. Чудово грає Притика. Контролює повністю ситуацію голкіпер команди FPC Кристал Талісман Київ. Але втрачає м'яч у нас Олег. І аут на користь команди FPC Кристал Талісман Київ. Тітенко віддає передачу на Нікітенка. Нікітенко на Бондара. І за високо йшла передача. Не діставав Бондар цю передачу. І тому втрата м'яча. Тітенко на Кірячок. Кірячок закидає вперед на Капіляні. Капіляні скидає на хід Кріт. І Кріт Максим. Виконує кутовий для команди Максимуса на Кірячок. Кірячок пробиває і не виходить удар Кірячок. Притикав, кидає вперед на хід Селюку. Кірячок прочитав цей момент. І від Кірячок м'яч ходить за межі поля. Тітенко віддає передачу на Селюка із-за бокової. Селюк дивиться, кому віддати. Вперед на хід, все ж таки Трускало перехоплює на Капіляні. Капіляні вперед на хід, Кірячок прочитав цю комбінацію Тітенко. Селюк перехоплює, йде відрив.
блокують цю передачу гравці Максимуса. Рускало отримав передачу в Капіліані, намагався відразу віддати, там блокували передачу в Капіліані. Селюк підбирає м'яч, віддає передачу на Нікітенка. Нікітенко намагається відійти відрив, віддає передачу на Бондаря. Бондар на Селюка, Селюк відразу один дотик на Нікітенка і непорозуміння. І відкладений фол для команди Максимуса. Тітенко порушує правило проти Капіліані. І тепер вже фол для команди FC Crystal Desmontiv. Кирічок пробиває, не вдається Капіліані переправити м'яч у ворота команди FC Crystal Talisman Київ. Нікітенко, де передача на Бондаря. Бондар намагався віддати передачу, заблокували її. І аут на користь команди FC Crystal Talisman Київ у нас. Кітенко буде водити м'яч із-за бокової. Помилка під час введення м'яча. М'яч був поза лінією. Межу перетнув. Рускало. Передача на Капіляні. Капіляні в один дотик намагався віддати передачу на Кирячок і не вдало. Тітенко вводить м'яч із-за бокової, віддає передачу на Селюка. Селюк на Тітенка, Тітенка на Бондара. Бондар намагався один дотик, Кріт перехопив цю передачу, помиляється Кріт. Нікітенко, чудово віддав Селюку. Селюк на Нікітенка, Нікітенко дістає і забиває Нікітенко. 5-1 стає рахунок у матчі. Чудова контратака від команди FC Crystal Talisman Київ. І втілили вони цей забитий гол. Кирячок на Мілевського. Мілевський відразу вперед на Кирячок. Там Латовський заважає пройти Кирячок. Віддає передачу на Малюка. Малюк далі на Конечного. На Конечний на Малюка. Малюк собі на хід прокидає, але засильно м'яч проходить. І не вдається Малюку пробити. Кирячок віддає передачу на Мілевського, проте Мілевського грає на Конечний. Мілевський на Трускало. Трускало на Кирячок. Кирячок на Трускало. Прочитав цей епізод та Конечний вибиває м'яч в стелю. Тому аут для команди Максимус. Кирячок вводить за бокової. Тика, помилка від Васюка, і Малюк перекидає, і на Конечний філігранно закидає головою. Як же чудово зіграв Малюк, перекинув голкіпера і гравця, і на Конечному лише було підставити голову. І 6-1 стає на користь команди FC Crystal Talisman Київ. Васюк віддає передачу на Мілевського. Васюк намагався один дотик знову відправити передачу Мілевського. Не вдало, перехоплення. Лотоцький на Хопотнєва. Хопотнєв повертає на Лотоцького. Той на Малюка. Проти Малюка грає Васюк. І змушений все ж таки сфолив Васюк проти Малюка. І тому штрафний на користь команди FC Crystal Talisman Київ. Лотоцький з м'ячем, віддає передачу на Конечного. Конечний в один дотик намагався відправити Малюку, але засильно. Васюк вів м'яч з бокової на Трускало. Трускало намагається на Мілевського, проте Мілевського грає на Конечний. Лотоцький. На Конечний Мілевський поперечка рятує ігра рукою. І червона картка для Наконечного. Гра рукою. Вибив м'яч із воріт. І це пенальті 7-метровий для команди Максимуса, оскільки Наконечний зіграв рукою, вибив м'яч з порожніх воріт.
Ну що ж, дуель Мілевського та Притики. І в меншості залишилась команда FC Crystal Talisman Київ. Мілевський пробиває і вище воріт пробиває Мілевський. Малюк з м'ячем. Намагається пройти. Футурскало вибиває м'яч за межі поля. Васюк. Де передачу на Мілевського. Мілевський фінтить, обігрує двох гравців, прокидає. Стійка, рятує зараз команду FC Crystal Talisman Київ і кутовий. Вибивають гравці FC Crystal Кирячок, віддає на Мілевського. Мілевський пробиває, Притика спокійно бере м'яч до рук. Віддає передачу на Лотоцького. Перед Лотоцьким Васюк. Пробиває з дальньої відстані. Малюк блокує його удар. Лотоцький блокує удар його Васюк. І тайм-аут бере команда FC Crystal Talisman Київ. Тож команди повернулися на поле після тайм-ауту. Аут для команди FC Crystal Talisman Київ. Меншості грає команда FC Crystal Talisman Київ. Рахунок 6-0. 6-1, нагадуємо, за 5,5 хвилин до завершення. Трускало, на хід Кирячок. Проти Кирячок грає Бондар, відбирає м'яч. Нікітенко на Селюка. Селюк зберігає м'яч, віддає передачу на Притику. Притика на Бондара. Бондар намагався на Нікітенка, перехопили Кирячок, Кріт, Тітенко. Все вже в рівному складі грають команди. Дві хвилини завершилося для команди Максимуса. Тітенко втрачає м'яч, аут для команди Максимуса. Кирячок з м'ячем. Мілевський, передача на Трускало. Трускало пробиває і м'яч проходить повз ворота. Чудова зараз була комбінація, але м'яч проходить повз ворота після удару Трускало. Перехоплення, Кирячок. Віддає передачу на Мілевського. Мілевський на Кріт, Кріт пробиває і Притика відбиває м'яч після удару Кріта. Іде передача на Селюка, Іван на партнера. І від Тітенка м'яч ходить за межі поля. Капіляні з м'ячем розпочинає атаку команди Максимус. Віддає передачу на Кулікова. Куліков на Кріта, перехоплення від Селюка. Селюк намагався один дотик перекинути голкіпера команди Максимус, але не вдало. Кріт з м'ячем розпочинає атаку команди Максимус. Йде передачу на Трускало. Трускало повертає м'яч на Кріт, Кріт на Кулікова. Кирячок пробиває, блокує удар Притика. З другої спроби Кирячок пробиває вище воріт. Селюк з м'ячем, проти нього грає Капіляні. Селюк виборює м'яч для своєї команди. А і Капіляні з другої спроби відбирає і порушив правила Селюк проти Капіляні. Отримує жовту картку за грубе порушення правил
проти Капіляні. Отримав жовту картку Іван Селюк. Пробиває Трускало, влучає гравців. З другої спроби пробиває Кріт і по зворота проходить м'яч після удару Кріт. Притика, віде передачу на Селюка. Селюк чудово прокидає Капіляні, йде передачу на Тітенка. Тітенко забарився зараз виходом, але Кріт порушив правила проти Тітенка, поштовхнув Івана. І жовта картка буде для Кріт Максима. Штрафний удар на користь команди FPC Crystal Talisman Київ. Виконає Іван Селюк. Ні, зробив скидку під Артем Кітенко, який пробиває. І голкіпер команди Максим спорудить м'яч на кутовий. Бондар виконує кутовий, вводить м'яч на Селюка. Селюк пробиває і не виходить удар Івана Селюка. Перехоплює Селюк м'яч після того, як голкіпер кидає, фінтить проти Кріта. І оборюють поки що м'яч гравці Максимуса. Але знов Селюк з м'ячем віддає на Бондара. І втрачає Бондар м'яч. І аут на користь команди Максимус. Куліков помиляється під час передачі, Селюк пробиває і не влучає по воротах Івана. Трускало з м'ячем, розпочинає атаку від команди Максимус, іде передача на Кріт. Кріт намагався пробити, Селюк відібрав останню мить. І від воріт. Бондар. І від Бондара м'яч відскакує до голкіпера команди Максимуса. Капіляні робить скидку на свого партнера. Той на Капіляні йде передачу, певний Тітенко. Капіляні на Кріт. Кріт прокидбиває і притика знову переводить м'яч на кутовий. Надійно грає сьогодні голкіпер команди FPC Талісман Київ. Не дає можливості збільшити. Відніше скоротити відставання команді Максимуса. Кирячок йде передачу на Трускало. Трускало пробивав. Від притики м'яч уходить за межу поля. Кріт не влучає в поворотах. Вище воріт м'яч проходить. Чудово зараз Трускало віддавав передачу на Кріт. Помітив, що вибігав Максим. І ще влучність підвела Кріт у нас Максима. Куліков іде передача на Капіляні. Капіляні пробиває і в поперечку влучає, як Григорій. Чудовий удар від Капіляні. І поперечка рятує команду FPC Crystal Talisman Київ від забитого голу. Капіляні скидає на Трускало. Трускало пробиває і не влучає по воротах. І що ж, останні секунди йдуть у нас матчу. 6 секунд залишилося, Бондар закидає вперед, вибиває м'яч. Ну що, можемо вітати команду FPC Crystal Talisman Київ з перемогою 6-1. Ну що ж, звучить фінальний свисток. Ну і що, завершує наш 8-й тур матч.